Дія друга. Ява перша Оргон Мар'яна. Оргон. Мар'яно. Мар'яна. Татку. Оргон. Я сказати хочу вам щось нишком. зазирає до кабінету. Мар'яна. Ви чого шукаєте? Оргон чи там хто не сховався? Дивлюсь, чи хто не підслухає? Бо хатка ця якраз під слухача сховає. Ну, добре, ми самі. Мар'яно, повсякчас я розум лагідний, спостерігав у вас, і повсякчас до вас я не зменшав кохання. Мар'яна я дуже дякую за ваші почування. Оргон. Ну, добре, донечко. А щоб їх заробить? Повинні ви мене у всьому вдовольнить. Мар'яна. Я тільки й думаю про це щодня і щоночі. Оргон. А вже ж? Ну, а який тартюф на ваші очі? Мар'яна. Кому? мені, Оргон. А так. Подумайте про те? Мар'яна. Про нього, тату. Я скажу, щось звелите. Ява друга, Оргон Мар'яна Доріна виходить тихенько і стає позад Оргона. Її не видно. Оргон. Це чемна відповідь. Скажіть же ви про нього, що гідності в йому є стільки, як ні в кого, що він домислі вам, що любо вам самій, як раджу я піти. До шлюбу з ним мершій. А? Мар'яна. А? Оргон. Що? Мар'яна. Що таке? Оргон. Як? Мар'яна. Я не розібрала. Оргон. Що, як? Мар'яна. Про кого це, щоб я таке сказала? Хто полюбивсь мені? І з ким мені самій так дуже хочеться. До шлюбу йти мерщій? Оргон стартюфом. Та того не станеться до віку, Хіба сказала б я таку брехню велику? Оргон. Це буде правдою, бо мій такий наказ. Як я сказав, то так і станеться якраз. Мар'яна. Невже ви хочете? Оргон? Вас хочу одружити, щоб у свою сім'ю Тартюфа прилучити. Я так постановив і він судився вам. Бажання ваші, я, побачивши Доріну, що робите ви там? Цікавість, мабуть, вас підбурює чимало, що аж на підслухи прибігти вам припало. Доріна. Не знаю. Від кіля взялася чутка та, чи хто доміркувавсь, чи так брехню спліта. Але вже чула я про шлюб той через люди, і я таки скажу брехня. Того не буде. Оргон. Це неймовірним вам, здається? Доріна, навіть так, що віри не пойму, я й вам самим ніяк. Оргон. Я знаю способа, щоб віри пойняли ви. Доріна, еге, балакайте. Ви дуже жартівливі. Оргон. Чи правду я кажу, покаже річ сама? Доріна». Вигадуйте. Оргон. Але ж тут вигадок нема. Доріна. Не вірте, панночко. жартують ваші тато. Не бійтесь, Оргон, я кажу, Доріна. Впевняєте завзято, та хто ж повірить вам? Оргон, мій гнів вам доведе? Доріна. Ну, вірю я, так це ж для вас на гірше йде? Чи то ж з поважною людиною, такою, як ви, з широкою на тварі бородою, такий щинився глум? Та де ж ваш розум, оргон, цить. Щось вільно розмовлять тобі притьмом кортить. Я не люблю цього, прошу вас уважати. Доріна, хіба ж не сердячись, не можна розмовляти? Це вам на глум прийшла нікчемниця така, бо ваша панночка здалась не для святка. Він має думати над іншими речами, та й що вам за користь, що станете сватами. Навіщо вам, як ви з таким оце добром, брать голого? Паргон, мовчіть, хоч бідний він цілком, але за це він варт ще більшої пожани, бо, певно, вбогість та є вбогість бездогани. Понад величними вона його знесе, за те, що занедбав добро земнеє все, за те, що не злюбив усе дрібне, дочасне. І покохав одно, що в віки не загасне. Я ж поможу йому, коли його прийму. Вернути все добро, що припада йому, це добрий шмат землі, краса, оздоба краю. Але я й так його шляхетним уважаю. Доріна. так це він каже сам і ця його пиха. Не дуже до лиця людині без гріха, бо хто себе віддав на те, щоб свято жити, той не дзвонитиме про рід свій знаменитий. Правдиве зниження побожного життя з гордотою ніяк не зв'яжеш до пуття, але розмова ця вам робить недогоду то розберім його, а не його породу. Невже такому от ви, дочку отдасте? І не пожалкуєте ані разу про те, невже не бачите того, що не годиться, на чому шлюб такий запевно окошиться? Бо ті, що силоміць дівчину віддають, справляють честь її на небезпечну путь, а вірність у жінок залежить більш від того, чи їх за доброго дадуть, чи за лихого, коли в чоловіків на лобі є ріжки. То винні втім вони, а зовсім не жінки. А бути вірною то річ трудна й велика, як маєш, бозна, що на місці чоловіка, і хто зав'язує доці з нелюбим світ, За помилки її, той Богу дасть одвід. То небезпечна річ, про це ви погадайте, оргон. Я сам не вмію жить, так ви мене навчайте. Доріна, не зле було б, якби ви слухали мене. Оргон, не слухай моїй, то, дочко, все дурне, що треба вам, про те мені найкраще знати. Хоч обіцяв я вас валерові віддати, але почув тепер, що він до карт меткий, і в справах віри щось занадто вже легкий, бо в церкві я його якось іще не бачив. Ви хочете, щоб він там раз у раз маячив, як ті, що йдуть туди на дивування всім? Оргон, я не питаю вас, що бачите ви в тім. До дочки. Нарешті другий той у добрій з небом згоді, і скарбу кращого на сей шукати годі. Цей шлюб вам станеться вінцем бажань усіх. Він буде створений із любощів і втіх. Любов незрадною побачить ваша хата. Ви жити будете, мов тії голуб'ята, без сварок, без гризні, в спокої кожний час. Ви зробите його, чим хочете для вас. Доріна. Вона його нічим, як тільки дурним, зробить. Оргон, що за язик? Доріна. Кажу, що він того заробить, бо вплив його такий, що виб'є всяку честь, яка у паночки тепер у серці єсть. Оргон. Ой, не мішайтеся. Замкніть лиш краще рота. Стромляти всюди ніс, велика у вас охота. ДОріна. Усе, що я кажу, на ваш верну я бік. Оргон. Дарма працюєте, то й прикусіть язик. Доріна. Як хто вас полюбив, оргон. Не хочу я кохання. Доріна. Я вас люблю, дарма що у вас нема бажання. Оргон. Ох, Доріна, ваша честь мені на серці, то й ніяк не хочу я, щоб вас висміював усяк. Оргон. Ви не замовкнете? Доріна. велить мені сумління. Не дать вам скоїти такого одружіння. Оргон. Замовкни, гадино, твій безсоромний вид. Доріна, ах, ви побожний пан. Кричати вам не слід. Оргон, бо кров мою мутить балакання шалене. Мовчи, кажу тобі, не говори до мене. Доріна. мовчу. Хоч думаю, те саме. Ну, нехай. Оргон. Ти можеш думати, що хочеш, тільки дбай, щоб нишком думати. До дочки. Ну, годі вже. В татуся, все обмірковане, як треба. Доріна набік, я скажуся, що мушу я мовчать. Оргон. Не фертик він, це так. Але такий Доріна набік, еге, і пика, мов личак. Оргон. Що прихилить тебе, якби не мали сили чесноти інші всі доріна. Отцяцю не наділили. Оргон повертається до неї, склавши руки на грудях, і слухає. Якби це я була, ну так ніхто мене, безкарно силоміць, на шлюб не пожене. Бо показала б я хоч зараз, після шлюбу, що жінка. Має чим віддячити, нелюбу!» Оргон до Доріни. Так тут зовсім нема ваги моїм словам. Доріна. Чого ви? Я ж хіба кажу щонебудь небудь вам. Оргон. А що ж ти робиш тут? Доріна. З собою розмовляю. Оргон набік. Гаразд, провчу її, бо в'їдлива без краю! Я дам ляща. То враз заціпить рота їй. Стає в таку позу, ніби хоче вдарити Доріну, повертається до неї з кожним словом, що говорить до дочки. Доріна стоїть мовчки. Ви, дочко, мусите схвалити замір мій. І вірте, чоловік, що вмів я вам обрати до Доріни. А що мовчиш? Доріна. Бо вже не маю що казати. Оргон Хоч слово ще скажи. Доріна, охоти вже нема. Оргон, бо я б тебе піймав. Доріна, чи я ж дурна сама. Оргон. Вам, дочко, слід мені слухняністю платити. Мого обранця ви повинні полюбити. Доріна. А я сміялась би, та ще й підніс йому. Утікає. Оргон хоче дати їй ляща. Але не влучає. Ви, дочко, маєте не дівку, а чому? І з нею від гріха втекти немає змоги. Тепер мої думки геть збилися з дороги, бо голова в огні від тих дурних розмов. Піду хоч проходжусь та в кров. Ява третя. Мар'яна Доріна. Доріна. Скажіть мені. Чи ви язик свій загубили? Чи треба, щоб і в цім вас інші боронили? Безглуздо хочуть вас до шлюбу потягти, а ви не кажете ні слова навпроти? Мар'яна. Що ж з батьком діяти, як він такий упертий? Доріна, хоч дещо довести, щоб ту напасть отперти. Мар'яна, що, Доріна? Що в душі любов з наказу не зросте, що вам, а не йому, ви пару берете. Бо тільки ради вас цю справу розпочато, той мусите любить самі ви, а не тато. І що коли Тартюф його причарував, то треба, щоб він сам вінець із ним узяв. Марияна. Ох, сила батькова для нас така велика. Що я перед своїм роблюся без язика? Доріна, розважмо це. Валер, любов відкрив вам сам. Скажіть, чи любий він, а чи не любий вам? Мар'яна, Ой, як же ти моє тим скривдала кохання? Доріно, чи тобі ж робити це питання? Я серце все тобі відкрила сто разів. І знаєш ти, який огонь його зігрів? Доріна. Хто ж знає, чи душа устами говорила, чи справді ця любов вам серце зачепила? Мар'яна, недобре робиш ти, що ти непевна в тім. Я й то любов мою вже показала всім. Доріна. Так любите його? Мар'яна. Кохання тебе скрає. Доріна. І він, здається, теж так само вас кохає. Мар'яна. Я думаю. Доріна. Із вас обох бажає всяк, щоб одружитися скоріш. Мар'яна, вже ж що так? Доріна. А шлюб із другим тим, яку вам дасть надію? Мар'яна. скоріш, ніж вийти, смерть собі, я заподію. Доріна, от і рятунок є. А я то й не туди. Умерти та й зараз позбутися біди. Чого ж вам треба ще? Це думка причудова. Мене аж гніває така нікчемна мова. Мар'яна, Доріно, що ж це ти розгнівана, така? Невже тобі дарма недоленька людська? Доріна, Мені дарма про тих, що плещуть не і так покірливо беруть біду на плечі. Маріяна. Так серце, бач, моє таке вже боязке. Доріна. Любов йому велить, щоб сталося тривке. Мар'яна. Хіба ж мою любов що-небудь одмінило? А батька вмовити, то це ж валера діло. Доріна. Але як батько ваш такий цупкий удався, Ще й у Тартюфа так завзято закохався. а слово перше я схотів тепер зламати? Скажіть, чи то ж Валер у тому винуватий? Мар'яна, коли відмовую, тому я відповім, я людям покажу, хто в серці є моїм. Як ради нього я, хоч любий він без краю, повинність, дочину й дівочий стид зламаю? Чи хочеш, щоб любов? Мою перед людьми, Доріна, ні ні, не хочу. Що ж, я бачу, ви самі Тартюфа вибрали. Це помилка велика, не радить брати вам такого чоловіка. Навіщо воювати із вашим почуттям? Це буде партія, корисна дуже вам. Тартюф, ого? Чи бач? А це хіба дурниця? Бо пан Тартюф. Нехай йому все добре сниться, ще хоч куди таки хвороба не взяла, і з ним побратися то честь хіба мала. Про нього слава йде геть по всьому народу. Він роду панського, він гарний і навроду. Там ушка аж горять, а видне, мов цвіте. Ви в щасті цілий вік із ним проживете. Мар'яна, о Боже, Доріна! Для душі то втіха немаленька, тулити любого тартюфа до серденька. Мар'яна, ой годі вже не рви душі моєї вкрай, а краще помочі для мене пошукай, я згоджуюсь на все, що скажеш, ти робити. Доріна. Ви, батенька свого, повинні вдовольнити, коли б і мавпу він подружжям вам нарік. Не плачте ж, доля вам дає щасливий вік. Ви к ночі вїдете в його глухе містечко, дядьків і братиків чимали там гніздечко, ви ж дбати будете на тії всі роти, а як у вищий світ ви схочете ввійти, то в гості підете собі шукати втіхи до пані Мерихи або до судіїхи. Вони ж на складений стілець посадять вас, а прийде карнавал. Ото веселий час, великий бал, музик аж дві кози заграє, а той кумедія з паяцом завітає. Коли ж ваш чоловік, Мар'яна, мене вбиваєш ти, а не подумаєш чим небудь помогти. Доріна, ні, вибачайте. Мар'яна. Ох, Доріно, бога ради. Доріна Ні. Хай на кару вам це прийде без завади. Мар'яна. Доріно. Доріна. ні. Мар'яна. Але наважусь я відкрить. Доріна. Тартюф ваш чоловік. Беріть його, беріть. Мар'яна. Будь ласка, я ж тобі одній усе звіряю. Доріна. Ви потартюфитесь, я в тому присягаю. Мар'яна, Як так, коли в тобі не бачу, я жалю. Нехай же мука та страшна, що я терплю, навчить мене, від кіль рятунку дожидати. Я знаю, чим своє все лихо враз порвати. Хоче вийти доріна. Верніться ж годі вже. Минувся весь мій гнів. Дарма про все, а вас усяк би пожалів. Мар'яна. Доріно, як мені такі терпіти муки, то краще я сама здійму на себе руки. Доріне. Ось не журіться бо. Скрутнившись де не де, ми не дамось. Але коханий ваш іде. Ява четверта валер. Мар'яна Доріна. Валер, А це недавно тут почув я вісті пані. Цілком мені нові і, певно, непогані. Маряна. Що саме? Валер. Прошлюб ваш із стартюфом. Мар'яно. Батько мій зробити це поклав у голові своїй. Валер ваш батько? Маріяна. Він тепер із думкою новою. Про це він розмовляв якраз отут зо мною. Валер. Невже це на справжки? Мар'яна. А вже Авжеж що справшки? Він круто висловив про це свої думки. Валер, а серця вашого яка в цім постанова? Скажіть, Мар'яна, не відаю, Валер, це дуже чесна мова. Не знаєте. Мар'яна, ні. Валер, ні? Мар'яна, що ж діяти? Скажіть. Валер. Це добрий суджений. І ви за нього йдіть. Мар'яна. Ви радите? Валер, А вже ж? Мар'яна. По правді. Валер, безперечно. Обранню вашому звіряйтеся безпечно. Мар'яна, ну добре. То так ви радите мене. Валер, мене послухатись вам діло не трудне. Маріана. так само, як і вам пораду цю давати. Валер, я радив, щоб свою прихильність показати. Маріана. Щоб вам сподобаться, я раду цю прийму. Доріна відходить у глиб сцени. Побачимо, який кінець цьому всьому. Валер. Так от яка любов, то ви мене дурили. Як ви мені, Мар'яна, про це ми досить говорили? Ви щиро кажете, щоб я за того йшла, кого недоленька до мене привела. І я кажу вам знов я це зробити рада, коли від вас така спасена йде порада. Валер, не виправляйтеся, бо винні тільки ви. Ця думка з вашої постала голови, і ви знайшли тепер до чого причепитись, щоб слово схибити і зо мною роздружитись. Мар'яна, Це добре сказано. Валер, кохаючи мене, не дуже рвали ви, серденько, запальне. Маряна. Ви вільні думати, аби було бажання. Валер. Так, вільний, і моє ображене кохання в такому замірі ще вас попередить. Я знаю, перед ким любов мою зложить. Мар'яна. Отак я певна в тім, привабить кожну другу заслуга ваша, Валер. Ох, покиньте цю заслугу. Самі ви бачите, яка вона мала. Я тільки думаю, що інше б прийняла. Самотню душу цю, вона могла б кохати і розважити мене від оцієї втрати. Маріан, не буде тяжко вам, що втратите мене, бо почуття нове ваш смуток прожене. Валер, зроблю що з дужою. Вам легко зрозуміти, що й честь примушує за зраду так платити, і що повинен я шукати забуття. А як на силу те сховати почуття, бо вже перед людьми тому нема покути, хто любить серце те, що вас могло забути? Мар'яна, це почуття, мабуть, шляхетне, пане мій. Валер, нехай таким його вважає рід людський. А що ж ви думали? Невже що досконання в душі є збережу палке до вас кохання? Що ж люб ваш, бачивши, я другій не віддам те серце, що його тепер не треба вам. Мар'яна. Ні, навпаки, бо я того й сама бажаю. Я рада, щоб ця річ скоріш дійшла вже краю. Валер, ви раді. Мар'яна. так. Валер, але доволі вже образ. Я зараз же зроблю, як ваш велить наказ, відходить. Мар'яна. Гаразд. Валер вертається. Так знайте ж ви, що ви самі звеліли зробити вчинок цей, що був мені надсили. Мар'яна, так, Валер, і що замір цей прийшов мені тому, що й ви вчинили так. Мар'яна, амінь тому всьому. Валер, відходячи, ну, годі. Саме в час я вас тепер покину. Мар'яна, найкраще. Валер знову вертається. Був я тут останню хвилину, Мар'яна, то з богом. Валер. А, Мар'яна? Чого? Валер? Чи ви мене звете? Мар'яна, приснилось вам. Валер повільно відходить. Як так, то я й піду. Проте, Прощайте, панночко. Мар'яна, прощайте. Доріна, як я бачу, ви розум стратили через химерну вдачу, а я навмисне вам сваритися дала, щоб тільки бачити, до чого бріч дійшла. Валере, панночку, хапає його за руку. Валер, ніби нехотя, чого тобі від мене, Доріна, ходіть сюди, Валер. Душа моя кипить шалено. Пусти. зроблю я те, що радила вона. Доріна, стривайте бо. Валер. Ні, ні. Це річ непохитна. Доріна, Ох, Мар'яна набік. Я йому гидка, тому й біжить так швидко. Піду ж я, бо йому на мене глянуть бридко. Доріна, кидає Валера і біжить до Мар'яни. І та куди ж це ви, Мар'яна? Пусти. Доріна, та не біжіть. Мар'яна. Ні, ні. Доріно, вже. Мене не зупинить. Валер набік. Я бачу, що мій вид їй гірший від хвороби. Так визвольмо ж її від нашої особи. Доріна кидає Мар'яну й біжить до Валера. «Ви знов нехай вам біс, який вас каджене. Ідіть тишень сюди та слухайте мене. Бере Валера і Мар'яну за руки. Валер до Доріни. Які твої думки? Мар'яна, до Доріни. Що хочеш ти робити? Доріна, Урятувати вас, а спершу помирити. До Валера. Чого надулись ви? Скажіть, чи ви дурні? Валер. Ти ж чула, що вона казала тут мені? Доріна до Мар'яни. Чи ошаліли ви, що ви в такому гніві? Мар'яна. Ти ж чула тут сама. Слова його вразливі. Доріна до Валера. Дурниця все. Вона, я можу, присягти Одне бажа, щоб вас для себе зберегти. До Мар'яни. Він любить тільки вас. Ручусь я головою, що прагне він скоріш З'єднать вас із собою. Мар'яна до Валера Навіщо раду ви дали таку гидку? Валер до Мар'яни. А нащо радитись? Та ще про річ таку. Доріна. Обоє ви дурні. От краще обніміться. до Валера. Давайте руку. Валер, даючи руку Доріні. Ну, та й що? Доріна до Мар'яни? І ви миріться, Мар'яна, даючи руку, навіщо? Доріна. Ну, ходіть, не гайте дурно час, бо ви й не знаєте, яке кохання в вас. Валера і Мар'яна беруться за руки, не дивлячись одне на одного. Валер до Мар'яни, не будьте ж ви такі до згоди неохочі. І на людей хоч раз зведіть ласкаво очі. Мар'яна дивиться на Валера. І усміхається. Доріна, закоханий народ, дурний, скажу я вам. Валер до Маріани. Чи я ж не мав од вас образи почуттям? Я без брехні скажу, що ви були злосливі, як легко мовили такі слова вразливі. Мар'яна, а у вас я вдячності не бачу ані же. Доріне, про це на другий раз доволі вам уже змагатись, час тепер од лиха рятуватись. Мар'яна, яких же способів найперш нам треба братись? Ми візьмемось до всіх і почнемо всіма. Сміється батько ваш, але то все дарма. А ви на батькові химери зауважайте. І перед ним себе покірною вдавайте, щоб, як настане час, щоб вже до шлюбу йти. Було зручніш той шлюб на безрік затягти, аби задляти час, а врятуватись можна. То ніби хворість вас якась непереможна, напала, а хіба ж тоді звінчають вас, а там не гарний знак або недобрий час. То мертве тіло вам на вулиці зустрілось, розбилось дзеркало, вночі багно приснилось. Найліпше ж за те все, це те, що вас ні з ким не зв'яжуть силоміць, а зв'яжуть тільки з ним. Найпаче ж дбайте ви, це добре задля діла, щоб жодна тут душа у парі вас не зріла. До валера. Знайдіть прихильників, і дбайте про одно, щоб сталося так, як вам обіцяно давно. Ми в братові її підбудем духу, може, та й мачуха її нам певно допоможе. Прощайте, Валер до Мар'яни! щоб ми всі не вдіяли гуртом, мої надії, всі по правді у вас цілком. Мар'яна до Валера, чи зникне а чи ні та батькова химера, але як вийду я, то тільки за Валер. Валер, який же радий я, так я вже можу ждать. Доріна. Ох, ці закохані ніколи не скінчать. Ідіть, кажу. Валер вертається тепер, Доріна, чи він же перестане? От ваші двері йдіть. А от і ваші пане. Бере їх за плечі і розводить у різні боки.